Холмщики відзначили 25 літ діяльності своєї громадської організації. У краї ветеранське громадсько-культурне товариство «Холмщина» знають як патріотичну спільноту, що об'єднує 5 тисяч волинян, примусово виселених з етнічних земель, що під кінець Другої світової війни за рішенням політиків стали польськими. Миколі Онуфрійчуку було 6 років, коли його родина мусила покинути новозбудовану хату, землю в селі Путновичі Холмського повіту і тікати від смерті за Буг. Мова про листопад 1944-го. І таких, як Онуфрійчуки, були сотні тисяч. Пан Микола нині робить все, аби холмщани, їх нащадки знали і берегли минуле. На це і на історичну справедливість спрямовані усі дії товариства – минулі й теперішні. По-перше, ми захищали інтереси і законні права виселених українців, добивалися, щоб парламент заслухав це питання, щоб була дана оцінка політично-правова, історична цьому виселенню несправедливому. Фактично це був геноцид, етноцидна акція. Миколу Онуфрійчука за його сподвижництво влада нагородила орденом за заслуги другого ступеня. Але його мрія, щоб холмщиків визнали депортованими хоча б на рівні України, ще не здійснилася. Ось що про це думає історик, почесний член товариства «Холмщина» Сергій Годлевський. Їх треба визнати депортованими, це перше. Ну і дати відповідний статус для статусу депортованого народу, це так, як воно є на міжнародній практиці. Я думаю, що перше питання – це є парламентські слухання і прийняття закону. Звичайно, що це ж ми маємо певне насліддя Радянського Союзу. І на сьогоднішній день, якщо ми відказуємося від комуністичної ідеології, від цієї своєї минувшини, то ми повинні і свідомо підійти до цих питань. Холмщани в основному набожні люди, тому на урочистій академії лунали духовні пісні і слово священника. Землю можна забрати, свободу ж теж не можна вибити з-під ніг. Тому будьте свобідними, де б ви не були. Ювілейну академію самі холмщики не називають святом, демонструють – це вшанування пам'яті і одночасно боротьба за пам'ять. Один з конкретних прикладів цього – поява тритомника «Від депортації до депортації».